Зараз будемо говорити про одну із найгарячіших точок на мапі війни. Це Сєвєродонецьк, місто, яке росіяни обстрілюють просто безперервно. Лише за вчора там 12 загиблих, понад 40 поранених цивільних. У місті немає води, газу, світла, нічого немає. Як люди виживають в таких умовах, ми поговоримо із головою Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації Олександром Стрюком. Пане Олександре, я вітаю вас. Доброго ранку. Розкажіть, як у вас ніч в місті пройшла і яка оперативна ситуація зараз? Ну, досить шумно. Обстріли в нас не вщухають. На жаль, вчора було багато і поранених, і загиблих. І місто обстріляне дуже щільним вогнем. Додалися у нас і руйнування, і, на жаль, жертви. Скільки, за вашими оцінками, зараз цивільних у місті залишається? Ну, десь до 15 тисяч у місті ще залишається цивільного населення. Наскільки я розумію, ці люди фактично живуть в бомбосховищах. Так, ну, це люди живуть у бомбосховищах, у підвалах житлових будинків, там, де можливо сховатись, там, де можливо знайти укриття від артилерійських обстрілів. А як вони виживають, враховуючи те, що в місті немає будь-яких вигод, води, світла, нічого немає? Ну, воду ми намагаємось розвозити по основних сховищах. Ми повідкривали скважини, які були законсервовані у старій частині міста. Намагаємось за допомогою генераторів наповнювати ємності та роздавати воду людям. Підвозити там, де є така можливість. Світло використовуються. Сонячні ліхтарі, які завозили нам по програмі «Правон». Ми їх роздали, тобто вони дозволяють там елементарно підживити телефон, планшет, забезпечити якесь світло у сховищі. А інтернет, телебачення, якісь засоби отримання інформації у місті залишаються? Люди взагалі знають, що в країні відбувається, ну, окрім Сєвєродонецька, зрозуміло? Ну, враховуючи, що у нас нема світла в місті вже майже тиждень, то жодна з вишок мобільного зв'язку не працює. Тому зв'язку в місті немає, відповідно, немає і інтернету. Обмін інформацією виключно при зустрічах з людьми і коли вони спілкуються у нас на гуманітарному штабі або коли волонтери об'їжджають місто. Це, знаєте, як середньовіччя, яке звучить, коли люди живуть в підземеллях без будь-яких взагалі засобів до існування, окрім того, що там передали або знайшли, або в шафках залишилося. А яка ситуація із медикаментами? Ну, медикаменти елементарні в місті є. На жаль, нашу лікарню так обстріляли, що вона вже функціонує дуже в обмеженому варіанті, але запас медикаментів є. Невеликий, але достатній для того, щоб забезпечити першу необхідність для населення. А які настрої у людей, враховуючи інформаційний вакуум? Тобто вони не отримують всієї інформації про те, яка зараз воєнна ситуація, про успіхи української армії, можливо, вони не знають, їх постійно бомблять, то що там взагалі з настроями? Ну, настрій досить нерадісний, враховуючи недостатню поінформованість. Люди подекуди впадають в відчай. У нас трапляються випадки погіршення і психологічного стану у людей, які перебувають у сховищах. Але разом з тим ми намагаємось пояснювати, що Збройні сили роблять все необхідне і боронять місто, і готуються до контрнаступу. Тобто позитивні новини ми намагаємось людям доносити. Ви знаєте, я в одному репортажі із Сєвєродонецька бачила жінку, яка сказала про те, що місцеву жительку, яка сказала, що їй все одно, хто переможе, аби лише перестали бомбити. Наскільки такі настрої розповсюджені у місті? Ну, ви знаєте, люди, враховуючи постійні обстріли, іноді вже згодні на будь-що, аби тільки лише ці обстріли закінчились. Ну, я розумію це. А за вашими оцінками, наскільки відсотків місту зруйноване? Скільки зруйновано житлових будинків?
Ну, приблизно, можливо сказати так, що відсотків 70 житлового фонду знищено, ну, зруйновано, пошкоджено. Будинки є пошкодження різного ступеню, є такі, що треба просто дознести і побудувати новий. Я зрозуміла вас. Ситуація тяжка, і як Генштаб повідомляє, окупанти намагаються штурмувати далі Сєвєродонецьк, тому тримайтеся, і ми завжди чекаємо вас із гарними новинами про те, що нарешті росіяни відійшли від міста і перестали бомбити людей, Україна там перемогла. Олександр Стрюк, голова Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації, був учасником нашого марафону, а ми продовжуємо.